Близько сотні тисяч людей на протесті в Лондоні. Вони вимагають другого референдуму по Брекзиту. Наскільки масштабний мітинг і як він проходить, ми розпитаємо у Світлани Чернецької. Вона на зв'язку зі студією. Світлана, добрий вечір. Що відбувається зараз? Справді, Наталія, ця акція наймасовіша за останні два роки. Протести з таким гаслом проходить не вперше і завжди збирає тисячі прихильників. Втім, цього разу на марш вийшли не лише жителі Лондона, з'їхалися люди з усієї країни. Потяги вранці були переповнені, що нетипово для суботи. Також прибуло близько 150 автобусів. Подивіться кадри, що їх знято з висоти пташиного польоту. Масштаби дійсно вражають. Ці люди не можуть змиритися з виходом країни з Євросоюзу. Зараз є два варіанти розвитку подій: або погана угода з Брюсселем, або навіть гірше — вихід із ЄС без угоди. Це так далеко від того, що нам обіцяли два роки тому. Багато людей, які сьогодні присутні тут, розчаровані. Нам важливо знати, якими будуть результати переговорів із Брюсселем, і ми повинні мати можливість сказати, що думаємо з цього приводу. Серед нас багато людей, які голосували за вихід з ЄС, тому що їм не подобається, як проходить процес Брекзиту. Вони вважають, що переговори з Брюсселем – це суцільний безлад, тому й не довіряють уряду. Люди прийшли центральними вулицями Лондона від Гайд-парку і до Біг-Бена. У багатьох в руках саморобні транспаранти, прапори Євросоюзу та Великої Британії. Закінчився марш мітингом біля парламенту. Зі сцени виступили політики, активісти та місцеві знаменитості. Протестувальники закликають провести новий референдум. Мовляв, два роки тому ніхто не розумів, за що голосував. А зараз очевидно, що через розрив із Брюсселем Лондон може багато чого втратити. Тож результати нового референдуму можуть бути протилежні. Наталія? Дякую. Світлана Чернецька про протести проти Брекзиту у Лондоні.